Кашель. Як ми це перекладемо польською? І звучить воно, в принципі, дуже подібно на українську. Єдине, останній звук, він буде не такий, як в українському «лі» – «кашель», а пов'ємо «кашель», «кашель». Якщо ви добре почули, то «л» – воно наше таке специфічне, так? Це не «кашель» український, це «кашель», «кашель». Як навчитися вимовляти звук «л», я розповідаю у своїх інших відео, де кажу вам про те, як виробляти польську вимову.